Професіонали. Простими словами. Про суд. Суд, здійснюючи правосуддя на засадах верховенства права, забезпечує кожному право на справедливий суд, гарантії інших прав та свобод, наданих Конституцією України, законами України, а також міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Якщо ваші права порушені, звертайтеся за їх захистом до суду. Про принципи та особливості роботи суду і буде йти мова у сьогоднішній передачі. Здійснюючи правосуддя, суд є незалежним від будь-якого незаконного впливу та здійснює правосуддя на основі Конституції України, законів України та на засадах верховенства права. Кожному гарантується право на захист його прав та інтересів незалежним справедливим судом. Незалежність судді означає те, що у процесі здійснення правосуддя він підкорюється лише закону. При цьому закон слід розуміти у широкому сенсі, включаючи Конституцію, фундаментальні принципи права, цінності тощо, а також користуватися європейською практикою з прав захисту людини. Основними засадами судочинства є рівність усіх учасників судового процесу перед законом і судом, змагальність сторін та свобода в наданні ними суду своїх доказів, забезпечення обвинувачуваному права на захист, гласність судового процесу, забезпечення права на апеляційний та касаційний перегляд справи, обов'язковість судового рішення. Стаття 129 Конституції України. Суд розглядає цивільні та адміністративні справи не інакше, як за зверненням фізичних чи юридичних осіб в межах заявлених вимог та на підставі поданих доказів. А тому до суду ви маєте прийти з готовою позовною заявою та зібраними доказами на підтвердження указаних вимог. Наголошуємо, що суд не надає юридичних консультацій та юридичної допомоги. Якщо ви вирішили звернутися до суду та не можете самостійно підготувати позов, доцільно звернутися до юриста ще на етапі підготовки позову до суду. Адже найчастішими помилками при зверненні до суду є неправильно визначена юрисдикція та підсудність справи, неправильно оформлена позовна заява, неподання всіх документів, помилково визначений розмір судового збору, пропущення строків звернення до суду. Допущення таких помилок може бути наслідком відмови у відкритті провадження, залишення позовної заяви без руху або її повернення. Згідно зі статтею 59 Конституції України, кожен має право на правову допомогу. Однак не всі громадяни знають, як реалізувати це конституційне право. Правову допомогу можна отримати, звернувшись до юридичної фірми, адвокатського об'єднання або практикуючого адвоката. Їх послуги є платними, а розмір оплати може залежати від складності питання, тривалості його вирішення, кваліфікації юриста. Якщо вам потрібна правова допомога, але ви не маєте можливості оплатити послуг юриста, в Україні та в місті Суми діє ціла низка організацій, які можуть надати вам юридичну підтримку безкоштовно. Для того, аби отримати безоплатну правову допомогу, ви можете звернутися до громадської приймальні відповідного територіального управління юстиції, правозахисної або іншої громадської організації, що надає правову допомогу, а також до регіонального центру з надання вторинної безоплатної правової допомоги. На нашому сайті в окремому розділі «Органи, що надають безоплатну правову допомогу» ви знайдете адреси, телефони, електронні адреси, режим роботи цих організацій та посилання на їх сайти. Судочинство здійснюється на засадах рівності та змагальності сторін. Кожна сторона зобов'язана довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставі своїх вимог та заперечень. А суд відносить обґрунтоване рішення на основі неповного і всебічного з'ясування обставин, на які посилаються сторони на підтвердження відповідними доказами. Отже, йдучи до суду, належним чином підготуйтеся, складіть позовну заяву, належним чином обґрунтуйте її та зберіть докази на підтвердження своїх вимог. Пам'ятайте, що успіх вашої справи залежить від вас самих. І обов'язок доказувати свою позицію законодавець також покладає на сторони по справі.